1917 рік. Засновують Українську Центральну Раду. У Тернополі 27 червня 1917 року жителі міста, жителі прилеглих і дальніх сіл заполонили вулиці міста. Ці спогади надруковані у газеті «Свобода» за 1966 рік. На чолі походу їхав на білому коні Іван Рубчак у гетьманській одежі з булавою в руці. За Рубчаком їхали Микола Бенцель і Ярослав Сеньків з синьо-жовтими прапорами. За ними їхала в козацьких одностроях вся театральна братія з прапорами, бунчуками та козацькими інсигніями. На сходах міщанського братства отець Григорій Сказків закликав людей рознести скрізь радісну вістку, що Україна воскресла. Національне піднесення і віра. Україна буде самостійною незалежною державою. Хто стояв на чолі колони? Тернопільські театрали перебували на вістрі суспільно-політичного життя. На роковини смерті Івана Франка 27 червня в Тернополі зібралося масове дійство. Його теж очолили театрали. Яку роль вони зіграли в піднесенні національної свідомості українців? Це було пробудження. Не національного мистецтва немає. Кожний актор, митець є наконечник національного вираження національного «я». Це було святе для цього регіону. Неймовірна історія театрального життя Тернополя, яка назавжди подарувала місту перший професійний стаціонарний театр. Тоді подражали, по хатах читальнях почали грати так, як на тернопільських театральних бачах. І слава про цей колектив розійшлася дуже далеко і на велику Україну, як прийнято говорити. І трагічна доля геніального українця, режисера, актора Леся Курбаса, який подарував світу тернопільські театральні вечори. Його життя обірвала куля чекіста. Леся Курбаса та драматурга Миколу Куліша приставляють одне до одного і вбивають однією на двох кулею. Я не знаю, чи тим катам було відомо про те, що вони разом співпрацювали, і в них такий був тріумф в театрі. Як натхненному творчістю театралу талановитому режисеру Лесю Курбасу вдалося організувати театр в час, коли Тернопіль був окупований російською армією? Чому театрали міста стали одними з перших в колонії, яка підтримала національне відродження України? Лесь Степанович Курбас, наш великий земляк, реформатор модерного театру Європи і світу. Лесь Степанович Курбас – новатор-режисер, мистецтвознавець найвищого гатунку. 1915 рік. Перша світова війна. Тернопіль окупований російським військом. Але музи в час воєнних лихоліть у місті не мовчали. Лесь Курбас поставив за мету заснувати у Тернополі театр. Як вдалося отримати дозвіл у воєнного начальства царської армії та тернопільського генерал-губернатора? Курбас випросив це. Ну, така, як, знаєте, давайте нам, ну, ви розумієте, у вас не буде бунтарів, у вас буде все хорошо. І казали, та пусть там що-то ділають. Перша вистава Леся Курбаса у Тернополі «Наталка Полтавка». Українською мовою. Перша українська п'єса. Чудова гра акторів. Надзвичайно талановите музичне виконання. Це був тріумф. Тернопільські театральні вечори, де з'їхалися україномовні люди і почали робити вистави, почали грати на національну класику, «Наталку Полтавку», «Сватання на Гончарівці», Кропивницького «Доки дай серцю волю заведе в неволю» і цілий ряд і других з округи. Оці всі церковні хори, оці всі просвітянські організації почали з'їжджатися на дивитися цей театр. Не в Стодолі, а в Народному домі.
Лесь Курбас об'єднав навколо себе професійних акторів та аматорів. Це був перший театр, який заснував геніальний режисер. Вони грали, традиційно. Ще Курбас не був Курбас. Курбаса перші режисерські спроби були тут. Він і в «Руській бесіді» намагався там себе проявляти, і у Гуцульському театрі. І от це утворення стало загальним національним явищем. Та в Тернопільському театральному вечорах він був і директором, і режисером, і художником, і диригентом, і музикантом, і декоратором. Він був людиною надзвичайно великого таланту. Про його діяльність довго замовчували за радянського періоду. Тому невідомі сторінки життя Леся Курбаса шукаємо у музеї-садибі у селі Старий Скалат поблизу Тернополя. Це дідова хата і мала батьківщина Олександра. Саме в цьому будинку пройшли дитячі та юнацькі роки Леся Курбаса. Ще маленьким і зовсім юним, 7-річним хлопчиком із братом Нестором він вперше переступив поріг цього будинку. Пилип Іванович Курбас, дідусь Леся Курбаса, 48 років прослужив на парафії, священницькій парафії у селі Старий Скалат. Він виріс, де його дід правив службу Божу українською мовою, а тато грав в українському театрі разом з мамою. Він народився за кулісами, фактично, в тому самому самборі, під час гастролей батьків разом з театром. Мати та батько забороняли йти Лесю Курбасу тим шляхом, який вони колись обрали для себе. Тому що вони вже зрозуміли, яке це складне життя служителів Галицької мельпомени. І Лесь таємно навчався і цікавився театром. Тут він читав таємну літературу, яка про театр. А коли він навчається у Відні і коли йому дають гроші на навчання, він всі свої гроші витрачав на книги і на квитки до театру. Але мистецтво – то його була тяга, то його життя. Він жив мистецтвом, він жив для мистецтва, він жив для театру. Йому, напевно, передалося те по крові. Він з молоком матері вібрав в себе все те українське, все театральне, і йому було те близьке. Про Леся Курбаса режисера відомо на весь світ. Ми ж знаходимо доказ ще одного його таланту. Це книга Леся Курбаса Макса Гальбе «Молодість», його переклад із німецької. Він сам зробив переклади і ставив ці переклади в своїх театрах на сцені. Цю книгу зберегла колишня акторка Леся Курбаса Ганна Бегічева, яка була страшенно закохана в Леся Курбаса. Але він не відповів її взаємністю. І вона настільки була ображена і розчарована, що залишила театр, виїхала до Москви. І, як назло Курбасу, в Москві створила українську театральну студію. Що він знав 10 європейських мов. Крім української та російської, він знав польську, англійську, німецьку, французьку, норвезьку. Знав греку, латину, вільно володів ідишем. Книги і театр – дві пристрасті Леся Курбаса, які ведуть його життям. Коли почалося гоніння за Лесем Курбасом, то випадково ті книги збереглися. Це артистка Софія Федорцева побачила їх в котельні на вугіллі і почала збирати і повернула ці книги. Вони всі помічені його власним підписом. Це ми можемо побачити його почерк. Він дуже багато читав. Із рання дитинства він був так широкого масштабу, багатогранний митець. Закінчує гімназію у Тернополі. Далі навчання у Львівському університеті, Віденському університеті та драматична школа при Віденській консерваторії. Театр і всякі нові справи роблять романтики. Лесь Курбас був не то, що він був тричі романтик. Ну ви скажіть мені, будь ласка, хто із-за жінки стрілявся? Він стрілявся двічі. Тернопільські театральні вечори стають початком його успішної кар'єри режисера. Успіх першої вистави «Наталка Полтавка» спричинив великий розквіт театрального життя у Тернополі з 1915 по 1917 рік. Театр сьогодні – це принцип творчої заміни життєвої реальності реальністю естетичною. І справа не в боротьбі з етнографізмом старого українського театру,
де домінують малозначущі смисли життя. Ми покликані слугувати справі утвердження нової методології, проникати до внутрішнього світу людини, до філософського осмислення дійсності. І саме це є важливим поступом на шляху творення нової форми сценічного мистецтва, співзвучного з духом сучасності. Тернопіль був місцем, де було одразу кілька сцен для вистав театру. Про будівлі, які приймали тернопільські театральні вечори, нам розповідає історик Володимир Місько. Тернопільські театральні вечори демонстрували свої вистави в цьому будинку. Тут знаходилося Міщанське братство, а також на вулиці Івана Франка в сучасному кінотеатрі імені Івана Франка. Наявність відповідних приміщень зумовили швидкий розвиток театру і його успіх. Як сприймала вистави театру тернопільська публіка? Яких масштабів їм вдалося досягнути? Він йшов по Тернополю, і за ним йшли гурма людей, молодих. Ну тоді так до акторів ставилися. Їхні вистави українською. Актори агітували українських військових, які входили в російську армію. Актори театру опікувалися полоненими воїнами українських січових стрільців. Успіх театру зумовив акумулювання значного на той час ресурсу, яким театрали хотіли поділитися. Вони хотіли робити важливі для суспільства речі. Підтримка українських полонених була однією з таких. Після приходу в Тернопіль німецьких військ театр зупинив роботу. За менше ніж 2 роки завдяки тернопільським театральним вечорам глядачі побачили більше 300 вистав. До речі, завітав сам Садовський і побачив, і запросив в стаціонарний театр Леся Курбаса до Києва. Звідси. Він довго вагався, але він пішов. Ну, такому, перепрошую, кораблю треба ж океанічний простір, правда? Лесь Курбас зумів створити новий театр. Його прийомами досі користуються в усьому світі. Вільний думками він віддавався творчості. І жив у час, коли це було небезпечно. Чому більшовицька влада вбила Леся Курбаса? За те, що любив Україну. За те, що дивився вперед, він бачив майбутнє. І його багато не розуміли, навіть колег і навіть театралів. Взагалі всім великим митцям не везло з часом, в тому числі і Лесі Курбасу. Розумієте, держава хотіла, щоб митці продукували так. Але це не керована справа. Не всі це розуміли. Лесь Курбас – реформатор театру. Тернопільські театральні вечори стали його першим дітищем і кроком до створення знаменитого театру «Березіль». Хлопчик, який милувався медоборами на своїй малій батьківщині на Тернопільщині, зробив великий внесок у розвиток театру у світі. Він гуртував навколо себе таких самих ентузіастів і вільнодумців. Його талант випереджав час. Його вбили. Але пам'ять про Леся Курбаса не знищити.